такий неймовірний гурт «Троє зілля» у нашій студії. Я вже хочу представити учасників. Це є Анастасія Войтюк, Станіслав Кирилов, також Віталій Маранчук. Доброго ранку, Христос народився. Віримо Його. Я не можу не запитатися, за яким обрядом учасники «Троє зілля» святкують Різдво. Ну, скільки музикантів завжди кличуть на свято, а у Львові відчувається вже дух Різдва 25 грудня вже давно, та? Тому що приїжджає багато туристів і місто стає відкритим, то я б сказала, що ми вже на два фронти працюємо. Тобто і 25 грудня, і 7 січня – це вже цей період у нас розпочався і тривають. Вчора ми в Польщі грали на святвечері, і вже сьогодні знову у Львові, і тут сіємо дух Різдва. Там вже все дуже відчувається, тобто, можливо, так швидко і в Україні буде колись. Що в Польщі колядували? Колядували, до речі, ось ці колядки, які ми сьогодні колядуємо, наприклад, «Свята ніч», чи будемо співати «Небо і земля», ми їх колядували лише польською мовою. Вони звучать аналогічно, лише інші слова. Нічого собі. А у вашому репертуарі все-таки більшість автентичних колядок чи є і сучасні? У нас пів на пів. Тобто в нас є мікс. От сьогодні теж заспіваємо «Щедрівку райські пташки». Це суто український твір, хоча він з прикордоння. Тобто з цієї території польсько-української. Так? Але є такі і міжнародні колядки, тобто, які знають всі. І це дуже класно, коли люди на концертах можуть щось своє впізнати і підспівати разом з нами. Всі досить часто організатори просять поспівати колядки так, щоб люди могли з вами поспівати, бо це завжди приносить радість усім слухачам. Але є такі новинки, якими ми дивуємо, і їх ніхто не знає. Ох, я думаю, що сьогодні здивуємося, приємно і ми, але все-таки ви додаєте такого сучасного забарвлення колядкам, зрештою, ми сьогодні щойно могли почути. І складно взагалі колядка піддається під аранжування, під роботу з нею? Чи вона все-таки потребує своєї автентичності? Треба знайти ключ до аранжування. От зараз будемо грати в орієнтальному стилі «Небо і земля». І мені здається, це дуже-дуже-дуже підходить. Чому? Тому що християнство походить звідти, з Близького Сходу, фактично, так? Майже всі релігії звідти беруть свої коріння. І чому б не заспівати в цьому стилі якраз про ці події, та, які відбувались там. Тобто народження Христа було на тих землях, де люди грали на таких барабанах, ось на думбеках, де були інші гармонії. Ми це зробили і мали дуже багато гарних відгуків про цю колядку. Взагалі, як поєднується бандура із ударними? Звучить це неймовірно. А складно в роботі це все звести докупи? Та в роботі не складно. Тобто, як в кожному музичному гурті, завжди кожен інструмент має свою таку роль технічну, так, тобто які партії грає, і психологічну. Так? Тобто барабанщики, вони і в такому гурті будуть барабанщиками. Так? Тобто барабанщики, вони завжди вважають, що вони найголовніші в бенді. Отут, власне, це йдеться. Тобто, ми завжди називаємо, що у нас є прем'єр-міністр-президент, ми ці ролі між собою ділимо. І в нас є міністр оборони на клавішах, який покриває всі інші речі, які потрібні для гурту. Тобто, що я маю на увазі, містер музичної оборони, що я маю на увазі, що всі інструменти можуть співпрацювати між собою, все залежить від людей, як вони це хочуть робити, яку хочуть музику робити. І що класно з колядками, що в них є цей особливий дух, який ми вже зловили і несемо далі, вони класно співаються в певний період року, тобто саме на Різдво є така особлива енергія. Ну, давайте нам цієї енергії і атмосфери ще. Давайте. Що зараз буде звучати? «Небо і земля». Ох. Родився Бог, поплотився ангелом.
колотися, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі є грають, чудо, чудо повидають. І ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя. Зараз пасує знову заколядувати, тому що на Різдво багато-багато колядують. Однак перед тим я хочу запитатися у Троє Зілля про їхню роботу саме над автентичною, над українською роботою. І у вас є неймовірне таке ліричне відео на пісню «Ніч, яка місячна». Не плануєте кліп знімати? Ну, вже як відео лірик запустили, то, напевно, вже кліп не будемо знімати. Але є багато інших пісень з нашого нового альбому «Flora and Fauna», на яких можна знімати цікаві відео. І нам цікаво співпрацювати з різними кліпмейкерами, дизайнерами. От, і якщо говорити про автентичну сторону, то зараз ми заспіваємо пісню. Це пісня єдина щедрівка, яку я знаю від своєї прабабці. І це Мостиський район, близько Шагині. І це «Райські пташки». Мені, до речі, цікаво було таке питання, що якщо ми перейдемо на інший стиль святкування Різдва, що станеться зі щедрівками, бо вони завжди були ближче до весни. І це теж таке відкрите питання до дискусії, чи будемо ми їх співати ще в грудні. Чи... Я думаю, що Богоявлення ще є. Богоявлення, напевно, думаю, що це все та, пересунеться туди. Ну. На усі колядки і щедрівки, я думаю, що ми обов'язково знайдемо час, тому що це те, що не може зникнути з нашої культури. Давайте слухати «Райських пташок». Червоні ябка вродила, як се зичали райські пташки злітати. Ой, вийди, вийди, красна Марусю зігнати. Маруся не вийшла, післала синастю новина. Зелена ябка, червоні ябка вродила, як се зичали райські пташки злітати. Ой, вийди, вийди, красна Настуню зігнати. Настя не вийшла, післала се Аню новина. Зелена ябка, червоні ябка вродила. Ха! Ой, ви
справжні райські пташки, ми щойно почули. Але я ще хочу розпитати про бандуру і роботу з бандурою. Я знаю, що ви запустили таку неймовірний проект, коли можна онлайн, кожен, хто має музичну освіту, хто не має, і просто цікавиться струнними інструментами, особливо бандурою грати. До речі, я вчора пробувала і не могла зупинитись. Це дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт. Це просто диво якесь цією онлайн-бандурою, як вона створювалась, і що зараз вже близько 18 мільйонів переглядів. Це ого, просто мега, хоча ще буквально кілька там тижнів тому, півтора було, там починали 4, 8, 12, і це число постійно росте. І що є найважливіше, що цю онлайн-бандуру, тобто це веб-сторінка, куди можна зайти, ukrzen.bandura.in.ua, і там є старосвітська бандура, на якій є небагато струн, не так багато, як на моїй. Тобто це така автентична бандура? Автентична, так? Бандура, хтось називає народна, так і, ну, зараз в народі її називають старосвітська бандура, хтось її називає кобзою, різні є, ага, дискусії, і там можна прийти і зіграти. Якщо з телефону заходити, то просто тицяти на екрани, тоді є звук, можна проводити рукою, буде таки багато звуків, можна брати акорди. А якщо на комп'ютері, то можна руками грати по клавіатурі. І ще найцікавіше, що в якийсь момент Іспанія, ця країна, взяла просто мільйони переглядів, і вони, це дало поштовх на Латинську Америку, і зараз в Латинській Америці дуже багато людей грає на нашій онлайн-бандурі. І так само Індія, з другого боку. До нас в друзі додаються щодня мінімум 10 людей з Індії, мінімум 10 людей з Латинської Америки. Вони дехто пише, чи ми можемо розробити онлайн-ситар. І секрет в тому, що є такий іспанський інструмент бандурія. Ого, і він чимось подібний, хоча він більше схожий на мандоліну. І, може, саме тому це зачепило іспанську публіку. І що ще найцікавіше, що і в Америці, і в United Kingdom, це в Великобританії, і в Канаді набагато більше переглядів цієї бандури, ніж в Україні. Тому ми закликаємо всіх українців, щоб вони доєдналися, і ми зробили теж мільйони. Ну, можливо, це такий, знаєте, дзвоник про те, що потрібно вирушати з реальною бандурою на гастролі цілим світом. Так, в Південну Америку треба. Можливо, саме з цього такого онлайн-проєкту народиться якийсь міжнародний проєкт з різноманітними, тобто, інструментами. Такі поштовхи, вони інколи не передбачені. Тобто цей Укрзен-проєкт, який вже дуже давно існує, вони робили багато різних речей. Там гадання на Андрія онлайн, там онлайн ще вишиванка, ім'я, вишиваний код. Але цей проєкт «Бандура онлайн» зібрав найбільше переглядів. Тобто такого в історії Укрзену ще не було. І Михайло Голобородько, який розробляв цю бандуру технічно, який взагалі це його ідея, то він прямо в шоці, мені кожного другого дня пише, там скільки мільйонів переглядів додалось. Ох, клас! То це такий заряд, і класно, що в нас є такий інструмент, і треба цим пишатися. Насправді, потрібно популяризувати ось так. Якщо маєте зараз вільну хвилинку, можливо, можете навіть з собою, до речі, взяти телефон, коли йдете колядувати, і вже така онлайн... Щедрика можна зіграти онлайн, на цей. В ремінорі, на цій бандурі можна зіграти Щедрика дуже просто. Ух, ось так, такий невеличкий майстер-клас і ідея, якщо ви сьогодні, 25 грудня, будете йти колядувати до своїх рідних або близьких. Ну, насправді, дуже-дуже цікаво. Що ще ми почуємо сьогодні? Зараз ми хочемо зіграти пісню для... нас у Львові є достатньо велика, мені здається, громада. Та громада людей з інших країн, в тому числі і з Польщі, і з інших країн Європи. Я думаю, що для них буде цікаво почути польську пісню, яка відома на всю Польщу, і, мабуть, і українці її знають. Це «Йшла дівечка». І вже після того в нас буде ще одна колядка, а зараз зробимо таку розважальну частину. Давайте, цікаво послухати. Чварного, ла-ла-лей. Вау-вау.
вау-вау-вау-вау. Як же ж ядва, то же ж ядва, то мі ще не хваль, ла-ла-ла, то мі ще не хваль, ла-ла-ля. А як бим знала з укавом хлеба, то бим з ядвим сам. Будеш мати мір кураж.
дякую за неймовірну щедрівку. Напевно, найулюбленіша щедрівка усіх народів і всього світу. І справді це чергове неймовірне виконання Щедрика. І я не можу не запитати про ваші плани на різдвяні свята у Львові 6-го, 7-го січня. Де вас можна буде зустріти, де можна буде почути? Будемо однозначно колядувати в інтернеті. Тобто минулого року ми випустили диск Paradise Birds і вже він є. Він є усюди, його можна знайти і на Google Play, і на наших сторінках. І я знаю, що дуже-дуже багато людей писали нам минулого року, що саме цю музику вони слухали в часі Різдва, тому що там є дуже багато таких і інтернаціональних і українських коляд. Так само на кінець січня, коли вже всі догуляють різні свята, сходять на різні концерти, ми плануємо наш сольний різдвяний концерт, де ми повністю заграємо велику нашу різдвяну програму, не самі, в співпраці теж з іншими музикантами, і це буде в Ляльковому театрі, але за датами ще слідкуйте, бо це буде аж кінець січня і незабаром якраз оголосимо. І так само, я думаю, що можна буде теж слідкувати на різних приватних вечірках і на Open Space, не знаю, чи зіграємо, бо не завжди Дура витримує холод дуже добре, але... Вона така ніжна, так? Так, вона така ніжна, тому маємо більше тенденцію грати всередині. Ось. І в Польщу кілька разів так само з'їздимо. І хто хоче нас почути на Різдво, пишіть, будь ласка, нам, напевно, у Фейсбук найкраще. Ось так, соцмережі нас заполоняють, і це найкращий метод для спілкування, як бачимо. Але не забуваємо про живе спілкування, тому що це найважливіше. Передусім, я нагадаю, що сьогодні наш музичний супровід та програми колядували з нами Троє Зілля, неймовірний гурт. Я ще раз нагадаю про їхніх учасників. Це є Анастасія Войтюк, Станіслав Кирилов, а також Віталій Маранчук. Ну, а ми рухаємося далі.